У ефірі відеоканал Радіо Свобода. З вами Валер Каліновський. Вітаю вас. Наша камера усталявана на Кастричніцькій площі Менска. Менавіта сюди у соціальних сетках закликали прийти люди після учорашньої брутальної разгону акції на День волі у Менску, коли були затримані сотні, коли не тисячі чоловік. Гэта акція, яка тут закликана виказати солідарність з тими, хто був затриманий вчора. А так само гэта дата, гэты час був обвешчений ініціатором акції на День волі Миколом Статкевичем, який ще до того, як він зник, і нагадаю, що його вже 2 дні немає, невідомо, де він знаходиться. До того, як він зник, він закликав 26 сакавіка виходить у 12 годин на центральні площі білоруських городів. У Менску гэта площа Кастричніцька. Сапраўды, на гэты момент немає інформації про організатора акції Миколи Статкевича, а інший організатор Володимир Някляєв знаходиться у шпіталі у Берасці. Тому ті, хто сюди прийшов і приходять гэты хвилини, це, звісно, люди не організовані, тим більше, що лідери партійні, політичні, інші на гэты момент застаються у турмах, у різних турмах, і тільки сьогодні, учора починаються визволення тих, хто був превентивно арештований. Некалькі слов про те, що відбувається вакол нашої гэтай площі Кастричніцької. Справа від Палаца Незалежності ми бачимо автозак великий, зеленый МАЗ, такая спецмашина, і нашмат большая колькість таких автозаків і автобусів з АМАПом знаходиться на стоянці за Палацом Незалежності. Каля Купалаўскага тэатра мы бачым больш за 10, як мінімум, таких машин, а так само нейкія іншыя джипы узмоцненыя, розныя міліцейскія машины, спецсродкі, вельмі шмат міліцыянтаў у цывільным, некаторыя апранутыя, па пяцёрках ходзяць і кантралююць. Вось мы бачым нашего коллегу Олега Грузиловича. Олег, нечто важное побачив. Расскажи, коли ласка. Ну, я тільки що познайомився з чоловіком, який стоїть поодаль. І він бицем був ось, як з тих, хто назирає. Насамрэч, він прийшов на пікет. Це Андрей. Його вчора вже затримали і тримали 3 години. Добре, тоді ми підійдемо до Андрея. З пікетом, да, натурально. Так, підійдемо до Андрея. Ну, давайте просто зайдемо. Фактично зараз збирається вже на топ. Серед їх велика кількість журналістів. Мы их можем легко познавать. И вот женщина нечто сказала. Можно вас на одну хвилиночку спитать? Мы в живом эфире. Наталья, вы читали некий лист, некий верш? Расскажите, что это такое? Я просто вчера в интернете, когда была, да, эту самую тему обсуждали. Я зашла на одну тему, я не помню какую. И кто-то там написал: жены, матери и сестры всех сотрудников страны, ваши дети словно звери свой народ рвут на куски, но придет и их расплата, и закон настигнет их. Вот тогда и вам поплакать за чужую боль и крик. Посему прошу подумать, беспредел остановить, чтобы не чувствовали боли за детей, родных своих. Рано или поздно это все, конечно, закончится. Это верш неведомого автора? Не знаю. А какое ваше меркование? Наталья, какая ваша думка? Дело в том, что это самое... Я и не собиралась идти сюда, но когда я увидела этот беспредел, вообще... Это просто тоска взяла. Моя мама 83 года. Она пережила войну, голод, холод. И она говорит: Господи, вернулись к тому времени, как будто у нас война прошла спустя 3 года. Спустя 3 года людям ее возраста, вот 83 года ей лекарство, вот она получает, у нее большая аллергия, но то лекарство, которое я ей хочу выписать по льготе, ей не выписывают, потому что у нас такой указ издал президент, только белорусское. От белорусского у всех людей почти аллергия. И приходится покупать ей за свои деньги. Сейчас кардиомагнил. Кардиомагнил в Беларуси, Полакарт не найти. Что это за страна? Что даже лекарства нормального не купить пенсионерам? Что люди пережили войну, голод, холод? Что, они не заслужили это? Як вам подобається те, що Лукашенко обіцяє вернуть зарплати, по економіку поправить? Это просто смешно. Мы уже получали 500 и 1000, сейчас опять будем 500, и так это будет бесконечно. Но я еще хочу сказать, да,
денег нету в государстве. Вот я живу в заводском районе. Я просто не понимаю, за что наша заводская администрация делает капитальный ремонт. За какие деньги? Там обгородили все, переселили на Партизанский 83 всех. За что, если в стране? Для простых людей, конечно, денег нету. Но только денег нету для чиновников. Денег для чиновников всегда хватает. Дякую вам велике. Дякую вам велике. Ну, це жінка з Мінську. Ну, ось уже ми бачимо, що на узбоччю міліції з'явилася, а МАП починає якби розпитувати людей. Покуль я не бачу, щоб кого затримали. Ну, але це не виключено, тому що тут сродків і силів АМАПу надзвичай шмат, більше, ніж тут людей. Да, це не діна. Ось Павел Біловус тут. Павел, ви привітання, ви принципово прийшли чи випадково? Ні, Гуляли конечно, не випадково. Ми якби вчорашні жудасні ГТ події, все, що вчора відбувалося, ну якби не може, мені подається, нікого покинути аби як. Ми бачимо, що не і тому, коли я побачив ось звороти, що треба прийти сьогодні на Кастричницьку площу, підтримати тих людей, виказати солідарність, кого затримали, то зрозуміло, що ми одразу прийшли. Якби, ну, я не мог не прийти, тому якби, ну і ми бачимо, що не глядячи на те, як усіх вчора заполохала вся ця ситуація, всі ці фотоздимки, люди прийшли, хоч криху і, ну, Вас не заполохало, але то, що пусті вулиці і площі, як не свідчить, що більше... Гэта значить заполохало тих, хто робить, як вулиці становляться пустими, як ось Ахова, ГАІ на кожному пункту, на кожному скрижуванні. Поглядіться, кілька спецтехніки, яка вчора була у районі Академії наук, сьогодні вся ця спецтехніка уже тут, ось уже. Ну, ось уже ми бачимо, що міліцейське начальство прийшло, і вони нечто там хочуть говорити, нечто потребують. Ні, пройшли мимо нас, ну, ми з ними. Ми будемо триматися так само, як журналісти. Начальство і розмовляє. Угу. Ну, не виглядає, що вони їх затримують, просто так сурово глядять, хто тут прийшов, не глядячи на заборони. І вчорашнє масове затримання, не глядячи на те, що у турмах ще знаходяться десятки, як мінімум, чоловік, і многих з них будуть судити. Тим лікусь отримані наші колеги, Олесь Борозенко з Белсату. У приватності є інформація, що він арештований на 12 суток арешту. Давайте глянемо кришечку, як ще виглядає та площа Незалежності. Бачимо, що з блакитним таким беджем. Ви назиральник? Скажите, вы не потрапили вчера под арешты? Расскажите два слова. Вас не побили? Знаете, давайте попозже. Ви будете на праці, і ми на праці. Дякую. Ну, ось один з назиральників Білоруського Хельсінського комітету учора, нагадаю, під час інструктажу, як сочить за акцією, він був затриманий, ну, можливо, з приміненням фізичної сили, але він мовчить. Інші були моцно затримані, один з назиральників був шпиталізований. Чи можна вам некое питання задати? Добрый день. Добрый день. Мы Радио Свобода ведем трансляцию для сайта и для YouTube канала Свободы. Скажите, вы дома, что вы сюда пришли принципово сегодня? Конечно. Чему вы так один стоите? Ну, один, потому что здесь центр площади. И должны все здесь стоять, а не на окраине там ютиться. А вчора где вы были? Там был. Где? В каком месте? ЦУМ, ГУМ? Сума. Вы сказали ЦУМа. Вас затримали? Да. Моцно побили? Нет. Скажите, як обиходилися вас з вами у міліції? У милиции... Ну, видно, что людям их работа такая, по крайней мере, удовольствия не доставляет. Вот. Но когда там люди стоят с руками на стенке 8 часов или 7, и девочки в том числе, маленькие, там молодые, я имею в виду, и мокнут под дождем, ну какое-то, о каком-то отношении может говорить идти речь. Это просто пытки. А вас особисто не... Нет, у меня никаких претензий нет. Протокол склали? Нет, не было, отпустили.
Добре, дякую вам велике. Давайте там некий лямант, давайте некая жанчына выступает, давайте мы поглядим, что там у натовпе. Этот человек принципово стоит у центре, а люди собрались как у богу. Потом говорю ОМОНовцу, уже шла домой, назад. Ну а теперь по улице Академической можно пройти, по рации спросите? Можно. Иду, стоит автобус, ну там много было всяких машин и с трансбоями, водомашин. Значит, стоит автобус. Вижу в автобусе люди, а с них снимают наручники. И вижу старика, вот так вот облокотился, но это в автобусе. Ну, я постояла 3 минуты, ушла домой. Сегодня ночь целую не спала, потому что не могу терпеть. И вот издалека, пешком, не на автобусах, пешком пришла сюда. Весь день тут уже ушла домой. Но еще не трогают народ. А видите, теперь вылазят потихонечку. И наши же дети вылазят и будут нас хватать за руки, за ноги и бить. Лукашенко надо уходить. Уходить, правительство в отставку невозможно терпеть. Ой, не могу, у меня сердце разрывается. А что молодец, сколько терпеть? Разве можно столько терпеть? Ужас один. Граждане, сбор и проведение запланированного вами мероприятия Никакого не запланированного. Мы свободные люди. Конституцию почитайте. Ужас один, что творится. Ужас! Не могу терпеть. За 20 вы тут ходите. Какая вас мама родила? Ходите тихонько и молчите. Вот не надо нам ничего напоминать. Лукашенко и правительство в отставку забрали у нас все деньги наши. Вот так вот. А мы нищие. Подонки. Еще последние хотят забрать на содержание вот этих вот людей. Вообще обнаглевшее правительство. И они еще будут смеяться. Я после вчерашнего вообще не могу. Не спала целую ночь. Пришла, думаю, приду защитить своих детей, чтобы они жили в нормальной стране. Я 23 года, вот как женщина, тоже терплю все это безобразие. Все надеюсь, что что-то изменится. Я вижу, наглеет с каждым днем. Я говорю, мы все работаем для того, чтобы содержать вот эту вчерашнюю черноту, что я увидела по компьютеру. Я собиралась сюда прийти, но не смогла, потому что там уже всех, для меня далековато было. Я сюда хотела прийти, не смогла, потому что видела, что хватают и не доберусь уже. Это невозможно. Я говорю, и детей вырастила в этом страхе, боялась прийти, потому что детей растить надо было. А надо было ходить и не позволять ему вот этот беспредел, который он сделал. Как вас зовут, скажите? Меня Тамара Яковлевна зовут. Скажите, а ваши свояки дети, як они, где они? Не потерпели никто у вас? Одной дочери, которая растит ребенка, пришел этот самый... Лист счастья. Да, пришло письмо. Я считаю, она имеет право, почему нет, почему она должна бросать своего ребенка на произвол судьбы, а не ходить с ним в кружки, в школу водить его, почему она должна обязательно работать, если муж готов ее содержать, что здесь такого? Почему нужно отстаивать вот это вообще, я не понимаю. Вообще это верх беспредела, не знаю, какого-то верх тупости, такого законотворчества, не знаю, тупого законотворчества, чтобы придумать такой декрет. Это уму непостижимо. Уму непостижимо. не разрешены. Не должно ничего. Убедительно просим Я вас кричу, вообще-то я не крикливая женщина, очень даже в спокойно. случае невыполнения законных требований сотрудников милиции вы будете привлечены к ответственности. Верните назад наших детей! Верните, освободите их! Вот, снова всех хватали! Одну девчину, сегодня вот хватали. повезли, приехали два ОМОНа, девчину уже арестовали одну. Хватай! Уже поволокли!
Сейчас будут затримывать всех. Сказали, работаем на задержание. Сподіваємося, що... Пускай затримливают такую, як я. Где батька с матерью отвоевали всю войну. Женщина, ваши истерики здесь никому не помогут. Это не Будьте добры, истерика, это не истерика. Пожалуйста, покиньте площадь. Забрали вчера молодых людей и стариков. Что именно? Я материк? Нет, ваши А сотрудники. чего вы тут стоите? Не надо тут стоять. Повели ще одного чоловіка. Идите. Вы Хіба вже біля десятка ось там сидить. Ну, хіба що не б'ють. А так арештовують у грубій формі. За цією жінкою, яка обирається, покуль не чапали, але ОМОНовці не рішилися її взяти. Тут керує цією акцією представник Головної управи міліції Менського горвиконкома, акції по затриманню. Він сказав, работаем, не стесняємося, на задержання. Ну і ось найбільш активних відавочних удільників людей, які тут прийшли, проча преси, і співпрацівників ДАІ у цивільному затримали і відвезли. Нове затримання сил солідарних з тими сотнями людей, які вчора були затримані міліцією, брутально побиті, некоторые були поранені, шпиталізовані. Дійсничає принцип більше 3 не збиратися в Білорусі. Ввогуле, коли глядеть на эту территорию, конечно, на подобное, на такую країну, якою військове становище, стільки тут сил і сродків, і є шмат техніки, людей на шмат менше, ніж цих співпрацівників ДАІ, співпрацівників ОМОНу. Ведуть. Ось тягнуть ще одного. У чорним співпрацівники ОМОНовці тягнуть ще одного. Брутально. Скрутили руки, сагули. Побитых. А люди, які просто вийшли, то там господар, який стояв у центрі, йдуть ще одного чоловіка. Він не супротивляється, йде спокійно. Руки йому не ламаються, ще одного знайшли. І так по одному всіх повитягують. Журналістів не чапають, як і вчора. А хто без беджа, без акредитації, без мікрофону, той, звісно, може бути затриманий без всяких тлумачень, для закручені руки і розбирається. Ну, це ми все бачили в живому ефірі. Думаю, що це ще буде протягуватися, коли ніхто ще сюди прийде, не буде допущений. Давайте підійдемо до рагу вулиці і проспекта. Ось там собрались, побачимо, що там відбувається, бо там некий натовп собрався. ОМОНовці в чорному, видать, перекрили доступ нових людей сюди, на цю площу. Побачимо, що там. На сьогодні на 12 так само були призначені акції не тільки в Мінську, але й у інших городах. Стихійні акції, тому що лідери опозиції всі були цими днями затримані, арештовані. Ці вийшли люди, складно сказати, але після такого вчорашніх брутальних подій у Мінську, затримання,
цяжка спадзявацца, што нешта можа адбыцца. Осторожно, вы там червоные. Осторожно. Жанчин старших не брали. Страшно жить. Жанчина поруч со мною каже, що страшно жити, обурена. О. Значить, Они вородечники, ОМОНовцы, куда они смотрят? Как им ночью спалось сегодня? ну ось, демонстранти білоруські традиційно ходять на зелене світло, нічого не порушають, ніяких брутальних методів не вживають. Наоборот, міліція собі дозволяє і збиття, і затримання превентивне. Зараз каля Макдональдса тиснули людей. Начальник міліцейський сказав, що каля Макдональдса будемо попереджувати і знову розганяти. Ну, така тактика витискання людей, потенційних удільників акції солідарності з сотнями затриманих, збитих ОМОНом, збитих і арештованих. Така ось акція солідарності в Мінську. Я шмат акцій таких різних бачив, шмат затримання, і більш брутальні, як вчорашні, і таких. Ну, це звичайна тактика, добре відпрацьована. ОМОН добре навчений, що робити. Як з маленькими натовпами обиходиться, як їх відтискати просто плечами, і як брутально збивати кайдан палками, гумовими дручками. Запланированные вами мероприятия не разрешены. Убедительно просим вас разойтись. В случае невыполнения законных требований сотрудников милиции вы будете привлечены к ответственности в соответствии с действующим законодательством Республики Беларусь. Не вынуждайте сотрудников милиции применять к вам физическую силу и специальные средства. Еще раз убедительно просим вас разойтись. Ну, люди выказывают своє ставлення до гэтага, абураюцца, кажуць не вельмі прыемныя словы, калі б яны пачулі. Те міліцыянты, напэўна, ім это не спадабалася. Вось, эмацыйны накал у людзей сапраўды пасля ўчарашніх моцны, але людзей не так шмат выйшла, таму з імі будзе даволі лёгка разабрацца, неяк адціснуць далей ад Кастрычніцкай плошчы, ад цэнтру Менска. Так, проганяють людей у Макдональдс, каб не глазели, каб не бачили, так? А решта повернула за вугол. Решта повернула за вугол, і ось тут на рагу проспекта Енгельса стали молодые люди. Ну, некалькі десятків засталося. Частка затримана, частка розогнана. Ось тут сконцентрувалися тие, хто уратувався від затримання на цей момент. Знов приїхав автозак і знов хапають. Я так розумію, підрихтувалися принаймні потенційних удільників. Начальник ОМОН надає енергічні команди, розпорядження, що робити. Ось тут відкрили двері. Ні, може з'їдуть такі. Ні. Так, на цей момент нікого не затримали. В цю машину сіли тільки самі амаповці. Ну, так, по моїх оцінках, тут з тих, хто засталися на цій пляцовці, так більше журналістів, чим удільників акції. Видать, вирішили більше не обострати ситуацію. І люди поступово вертаються услед за ОМОНом на Кастричницьку площу, покольки розгон якби припинився.
Ну що ж, треба вертатися і нам, там, де люди, там і ми. Дивні поводження представників різних ресторацій, крамів. І коли люди становляться на ганку, вони обураються, відходьте, а люди рятуються від ОМОНа, від цих дурачків. А я був свідком, як у храмі «Океан» директорка проганяла людей. Ідіть відсюди, а то ще сюди залятують і будуть бити нам шкло. І сюди не пускали універсам людей так само, як зайшли, як їх проганяли. Ну, такої виразної акції немає, просто фактично діючий принцип більше 3 не збиратися, без дозволу не виходить. Ніяких лозунгів тут не було, ніяких вигукувань, ніяких виступів, мегафонів, нічого такого не було. Тому не можна назвати те, що тут відбувається в центрі Мінську, ніякої акції. Налево пакують Де? всіх. 2 автозаки. Де? Було 15 налево, дівчат беруть. Так, ви, бачите, були свідком, так? Я був свідком абсолютно. Дівчат, розкажіть. Дівчат, побігла 5 чорних космонавтів з одної нещасної дівчинки. Коли ви підійдете туди, ви бачите, що там повна машина, їх 2. Ідемо. Бачите, поки ми тут тискали тут одних, а інших там арештовували. І ось свідка цих подій нам розповів, що і дівчат забрали, і запакували. Ну, не ведаю, після вчорашніх брутальних арештів побиття, звісно, це вже нічого дивного. Це ми вже бачили і бачимо 20 з лишком років. Ну, виглядає ось цей автозак. Скажіть, а ви не бачили, там затримували когось? Да. Кого? Хлопці повели зараз, засунули в автозак, тільки що. А дівчат? Це треба запитати, бо я здалек здимав. Скільки чоловік ви бачили затриманих? Кля 12, ось гэта 12 як мінімум чоловік. В цілому, не тут на площі. Ну так, може бути мой, я раю ще запитатися у Назаренка. Добре, вертаємося тоді. Отак. Ну ось подрихтований автозак, частку людей туди вже запихнули. 2 від'їхали, 3 ще від'їхав. Але цих машин тут ще стоїть безліч. Ну, з десяток докладно там біля Купаловського театру, можете поглядіти. Так що машин більше, ніж людей, так фактично. Ще влічуючи, скільки сконцентровано таких броньованих машин ОМОНу і автозаків за Палацом Республіки, у дворі, які дивні джипи з навареними металічними конструкціями тут так само знаходяться. Ну, вчора, зрештою, цілий парад такої міліцейської техніки для розгону демонстрантів. Ми бачили, як приїжджав в центрі Мінська, біля Академії наук, біля ЦУМа. От. Так що ці сили і сродки, які в їх є, були показані народу. У тим ліку були супрацовники ОМОНу зі стрельбами, травматичними зброями, які могли стріляти. І ніхто... Ось підійшов наш колега Олег Грузділович. Ми недавно розмовляли з Павлом Білоусом. І що, Павла Білоуса? Так, взяли его и его жонку, вот тут края столичного. И я еще свернулся до этого милицианта, головный, який командує этой операцией. Чарму его взяли, бо человек просто шел мимо. Максима почули от его белорусское слово, что... Взяли, потягнули этот автозак, коли загружали, я бачу, що там уже було шмат напихано людей. Ну, так такое вольне полювання відбувається магазину над потенційними удільниками акцій, які фактично нічого не виказують, тільки що виказують у приватних уторках своє обурення тим, що відбувалося вчора. І те саме фактично відбувається сьогодні, може бути тільки в менш брутальній формі, тому що ОМОН сьогодні вийшов без дручків. Нікого не збивають, може тільки руки скручують і тягнуть так по одному тих, хто вийшов, хто не згодний з політикою Лукашенки, хто виказує свій протест, тягнуть у ці автозаки. Таке... Андрея безпрацовного, який стояв першим. Так. Тобто господар Андрей, з яким ми говорили, стояв у центрі принципово і казав, що тут мусять бути усі. Ну, ось його так само забрали вже другий раз. Вчора його забрали, і він говорив, що у міліції фактично здеки відбуваються, катування над людьми примушають стояти після затримання біля плоту, тваром
до стіни, розставивши ноги по кілька годин, під дощ, під сніг. Ось такі деталі свого знаходження в міліції він розказав, але як більшість він був відпущений, і ось знову його затримують і кудись повезуть. І знову велика кількість людей там сконцентрувалася на Рагу. Нельзя назвати це мітингом, то, що вони там знаходяться. Це просто люди прийшли. Просто говорять поміж собою. Ніяких політичних лозунгів. Площа велика, по ній можна гуляти, можна знаходитися. Ніякі закони це не забороняють. Ну, але превентивно всіх затримують, хто може нечто виказатися супроть політики влади, супроть того, як учора брутально була розігнана спроба провести мирну демонстрацію з угодків Дня волі, з 99-ї угодків обвящення незалежності Білоруської Народної Республіки. І ось так воно все скончається. Давайте підійдемо до сталого чоловіка. Добрий день. Добрий день. Я ведаю, ви були депутатом колись, ні? Так. Вот так. ви чоловік досвідчений, політик. Можете згадати ваше прозвище? Моє прозвище Олег Ігнатенко. Так, господар Олег, вот ви оцініть, вот що відбувається тут і що відбувалося вчора в Білорусі. Як ви це бачите? Это замечательно. Вы знаете, я, может быть, скажу парадоксальную вещь, но идет формирование гражданского общества, идет формирование нации и самосознание нации. Это великолепная вещь. Все, что мог сделать этот несчастный человек, тиран, он сделал. Он сделал, сформировал нашу нацию. Ну, не он, конечно, безусловно, не он. Но то, что происходит, меня поражает. Пробуждение нации, пробуждение великолепного белорусского народа. Именно здесь произойдет все, то, на что были чаяния 25 числа марта месяца тех, кто создавал БНР. Именно здесь будет возрождение всего этого. Это чудесная вещь. Я рад этому, безусловно, потому что люди не хотят с этим согласиться. Они протестуют, они идут, их гоняют, они возвращаются. Это возрождение нации. Это здорово, это прекрасно. Я благодарен, к сожалению, этому несчастному человеку, который ускорил этот процесс. Это здорово. Спасибо. А ви бачили от сили, сродки, техніку всякую? Совершенно несоразмерно с желанием людей. Это непонятно. Это, безусловно, неадекватная реакция власти на то, что происходит. Это, если бы они даже допустили то, чтобы это произошло совершенно спокойно, видимо, еще бы на год-два задержало устранение диктатуры. Но то, что происходит сейчас, это говорит о том, что народ пробудился. Вот тут уже многих уже тут затримали, и многие, с кем мы робили интервью, уже так само повели в этой воронки. Вы не боитесь? Я этого хочу. Я хочу, чтобы меня тоже затримали, потому что иначе нельзя освободиться от оков, иначе мы не будем свободны. Я хочу, чтобы меня затримали, я провоцирую их на это, и мне это приятно. Ну, мы вам пожелаем, чтобы не затримали. Нет, лучше пусть затримают. Дякую велике. Ну, видите, глядячи, пробачте, як розказували люди, як там у посторонках, по кілька годин ногами раздавивши ноги тваром до стенки, на дожди, на снегу, это невероятно приятно. Я этого не боюсь, я участник войны, я был ликвидатором афганских событий, чернобыльских событий. Я ничего не боюсь, я знаю это ничтожество, оно совершенно слабое, оно боится нас всех. Нам не надо никого бояться, мы свободные люди, ни в коем случае не поддавайтесь. Это трусливое создание. Люди должны быть свободны, это самое главное. Мы освободимся от этой навалы. Дякую велике. Ну, правда, некоторые, с кем мы поговорили тут уже, тоже вот таких вот тут в машинах и знаходяться, их везуть куда-нибудь у Раус, и снова поставить до стенки у дворі, примусить розставити ноги і стати 2 години, поки їх виключать для оформлення протоколів, поки їх сфільмують, здимуть на відео, запишуть голос, твар, зафіксують, чого ви прийшли, що ви імкнулися, чому були. Отпустять, не отпустять, це вже як кому пошанцує. Поводле підліків правооборонців, каля 500-600 чоловік вчора були затримані. Як виглядає, от ми бачимо, під'їхав ОТЗАК, махчима, цей лік буде ще рости, ось ОМОНовці виходять.
са свайго любімага транспартнага сродку вытворчасці Менскага аўтамабільнага заводу і зноў кагосьці збіраюцца цягнуць. Так, выходзяць вялікай колькасці, рассякаюць, натоп рассякаюць, традыцыйная іхная методыка, яны гэта добра ўмеюць рабіць, адціскаюць, то адзін ужо чалавек за тых пайшоў. Так, як яны вылічаюць, каго браць, як яны не памыляюцца, вельмі дзіўна. Ну, відаць, іх доўга трэніруюць, тлумачаць. Учора яны правялі сапраўдныя вучэнні на цэнтральнай вуліцы Менску, паказалі, як умеюць грукаць дручкамі аб шчыты. О, яшчэ одну цягнуць. Уходим отсюда. Еще раз объясняю, уходим отсюда. Уходим. Яшчэ аднаго вядуць. Яшчэ ўжо трэці за адзін раз. Крапавыя береты адрозніваюцца асаблівай выпраўкай. Цягнуць хлопцаў цывільных бодра. Толькі што не штурхаюць нагамі. Але гэта не ўмеюць. Умеюць біць нагамі і палкамі біць. Это все я бачыў. Цягнуць па асфальце хворых і старых людзей у тым ліку. Таксама гэта бачыў. Некаторым ставалася кепска. Яны на гэта не звяртаюць увагі. Гэта беларускі ОМОН. Навучаны дзейнічаць у экстрэмальных умовах, ваяваць са сваім народам. Фактычна. Ну, так, прынамсі, гавораць людзі, з якімі я гаварыў цягам учарашняй і сённяшняй трансляцыі. Аўтазак ад'ехаў, людзі застаюцца, журналісты збольшага. Нас пакуль не бяруць. І не ведаю, гэты чалавек, гэты дэпутат, з якім я недавно гаварыў, казаў, што ён хоча быць затрыманым, бо толькі так можна быць вызваленым, вызваліцца, датрымаць свабоду. Ну, так, можа быць, гэта яго і датычыць, і ён так і атрымае свабоду. Ён у душы свабодны чалавек. Яго не зламалі гэтыя 23 гады аўтарытарнага рэжыму ў Беларусі. Але як вызваліць 9,5 мільёнаў чалавек? Таксама праз арышты і затрыманні, таксама праз гэтыя аўтазакі, збіццё дубінкамі і міліцэйскія пастарункі, стаяння каля сценкі і іншыя здзекі і катаванні. Гледзячы па, скажам так, несматлікасці гэтай акцыі, выглядае, што, канешне, большасць пабаялася. Не мешать проходу граждан. Ага. Рядом с моими ребятами. Ну, прадстаўнік прэс-службы управы міліцыі нас просіць не перашкаджаць праходу людзей. Ну, мы і не перашкаджаем, мы толькі сочым, мы там, дзе людзі. Мы расказваем і паказваем тое, што адбываецца ў цэнтры Менску гэтыя хвіліны. Людзі стыхійна сабраліся на акцыю салідарнасці, акцыю пратэсту. Што, заклікалі прессы? Вы прессу покликали, ці что? Просьба, пожалуйста, вот отойти чуть-чуть на расстояние, чтобы не мешать проходу граждан. Ага. Все, мы здесь будем находиться. Ну, могу сказать, что так вот, приблизно так покликали прессу у 2006 году сысці у бок каля площади профсоюза, калі разгоняли площадь. Прессу примусили стоять у боку, а решту громадян, якія были на этом местечку, это каля 500 человек, брутально захапілі, пабілі і павезлі у турмы на Крэсціна, в Жодзіна і ў іншыя. Гэтая плошча ведае шмат такіх акцыяў, шмат такіх падзеяў, шмат такіх брутальных затрыманняў, разгонаў. І кроў пралівалася на гэтай плошчы, і былі розныя іншыя падзеі, звязаныя з разгонам. Ну, вось яшчэ адно павезлі, вот так вот выхопліваюць, павеў ОМОН. Яшчэ адного хлопца, два ОМОНовцы взяли под руки, повели, яшчэ адного знайшлі. Пакуль прэса адышла ў бок, яшчэ адного ухапілі. Ну, жанчыны абураюцца, тут кажуць, ні за што праходзяць міма. Просто выпадковыя, якія не ўдзельнічаюць у ніякай акцыі. Тут і няма ніякай акцыі, тут просто людзі. Людзі выйшлі, ходзяць, іх затрымліваюць ні за што. Як кажуць, вот жанчыны, якія вот міма прайшлі, просто з вялікім абурэннем. Здаецца, і ніякай ні акцыі, ні дэманстрацыі, ні пратэстаў, ні плакатаў, нічога. ОМОН все роўна знаходзіць, каго затрымаць, все роўна знаходзіць сабе ахвяраў і цягне вот гэтыя мазаўскія вырабы.
автозаки, як їх називають у народі, машини для заключених. Автозаки. Один стоїть насупроть уваходу в Палац Незалежності, Палац Республіки. Каля десятки ось припаркувалися каля Купаловського театру у Менську. І ще десятки сховані на різних вулицях неподалік від цієї площі, в тим ліку за Палацом Республіки. Колькость техніки, звісно, вражує. Бачимо, що на самій площі фактично вже залишилися тільки кілька чоловік, назиральники від правооборончих організацій, журналісти. І ось люди в чорних вопратках з познаками, що ОМОН, і без познак у цивільних вопратках. Ну, це така традиційна з'ява. Хоча треба признати, що збільше тягають арештованих, арештовують, затримують люди не в цивільній, а у спеціальній вопратці ОМОНу, АМАПу. Керівник прес-служби міліції. Все. Можна вас спитати, Нет, як все нет, вчора, нет, скільки все, було нет. затримано вчора? Кого Нет, випустили? Ось никаких, яка... я же сказал, никаких комментариев. Все, А пожалуйста. хто скаже? Кому Пройдемте туда. Туда я не хочу. Ні, в сенсі я не так зрозумів. Представник пресової служби, пойдемте туди, я його не так зрозумів. Ну, жадання нема, щиро кажучи. Хоча можливості були вчора великі потрапити туди. Пока работаем на Ну, обеспечении не, вот безопасности добре, з вами журналистов. можна спокійно Нет, поговорити, тому що з цими нет, я боюся. комментировать ничего не буду. Не будете? Ну, добре. Комментариев никаких, только в официальном порядке. Зрозуміло. Офіційний порядок – це ви для нас. Сейчас мы Ні. работаем обеспечение безопасности журналистов. Понятно, Не это надо- дякую вам. Не Да. надо. Я Молодой въеду, человек, вы я один с раз вами уже, разговариваю. вы один раз. Нет. Ну так большая разница. Дякую вам велике Большая за вашу разница. працю, що ви визволяєте журналістів. Я Ну тільки- вот и все, тільки поэтому можу у меня дякувати. сейчас основная задача. Добре, дякую. Ну от бачите, нас не чіпають, і представник пресової служби міліції Менської сказав, що його праця пильнувати безпеку журналістів. Дякую йому за це. Ми тим часом будемо протягувати наш репортаж з центру Менську. Ну, фактично, акції не відбулася, і вона не могла відбутися, бо вона не було організаторів, вона стихійна. Люди просто з обурення свого вирішили прийти. Некоторі прочитали вірші, які знайшли в сети про вчорашні події. Некоторі голосно виказали свою незгоду з політикою Олександра Лукашенка, з тим, що відбувається, з тим, як хапають, затримують, на що йдуть сродки белорусского бюджета, ось на такие машины, на такие спецназ, на такую милицию, ОМОН. Ось, вот это просто люди поміж собой выказывали, але тим не менш. Поводле загадую розпорядження. Уже несколько десятков докладно на моих очах было. Так, аккуратненько заведенные у посторонки. Знову нечто там некий рух. Ну, подойдем там, где люди, там и мы будем. Журналисты перемещаются с угла в угол этой пляцовки. Что там вы бачите? Дело, да? Что там бачите? Я что бачу? Ерунду. Бездельников. Дякую. Ой. Это такой внегласный зов, который такой исторически сложившийся. Ну, ось жінка, до якої підійшов, з обуренням сказала, що тут бездельники знаходяться, маючи на увазі от цих людей у чорному. Ну, у їх справа є, у їх загад є, вони виконують. Інна, а кольки ти бачила? Ось білоруса. Так. Інна, кольки ти бачила? Інна Студінська, наша колега з радіо. Я подозреваю, что там, коли приехали два автозаки до гэтага самого Палаца Незалежности, там было человек 20 як мінімум. Тут уже по 3-4 брали, яшчэ брали у такі цёмна-сіні бусик. Ну, по моих подліках усяго, і бачила так, яшчэ вихоплювали человек 40, мне здається. Дякую. Ось Інна
мела магчымасць падлічыць, колькі і на студзінская моя калега мела магчымасць падлічыць, колькі чалавек затрымалі цягам вось гэтай акцыі, якая доўжыцца 45 хвілін, акцыі не абвешчанай. І акцыі фактычна не акцыя, а проста сходам, зборам людзей. Але 40 чалавек паводле падлікаў ужо так выцягнулі. Не бачна было, каб кагосьці моцна білі, можа заломвалі рукі. Але так у аўтазакі і па раусах. Па адпрацаванай схеме іх развозяць. Учора мы былі і каля турмына Крэсціна, і каля заводскага роуса, дзе у заводскім роусе каля 200 чалавек утрымлівалася. Бачылі людзей, якія там знаходзіліся. Яны расказвалі, што з імі там абыходзіцца надзвычай груба. Па некалькі гадзін прымушаюць стаяць да сценкі тварам, з расстаўленымі нагамі, і толькі пад дажджом і снегам, і толькі потым выклікаюць, афармляюць, фіксуюць іхныя звесткі, здымаюць фота, відэа і нават запісваюць голас чамусьці. Таму гэтая жанчына прасіла голас яе змяніць. Баючыся ж там складанасцяў, непрыемнасцяў на працы, забаронаў на выезд за мяжу, ну і так далей. Людзі па-ранейшаму баяцца, і таму інтэрв'ю мы запісвалі толькі ззаду, каб не было бачна твара гэтай жанчыны. Ну, а тут выйшлі людзі, якія не хаваюць сваіх твараў, якія не баяцца, ну, іх за гэта і затрымліваюць. Ніводнага палітыка я тут фактычна не бачу, толькі аднаго былога дэпутата, які ўжо на пенсіі. Бачыў, канешне, праваабаронцаў, назіральнікаў, ну і ўсё, і звычайных людзей, кіраўніцтва менскай міліцыі, амаль у поўным складзе, зразумела, кіраўніцтва менскага АМАПу, палка АМАПу. Вось тут знаходзіцца, кіруюць на месцам. Ну. У адрозненне ўчарашняга дня все-таки сёння вельмі добрае надвор'е, хоць крыху прахалодна, але ясна і сонечна. Назіральнікі ходзяць у такіх салатавых камізэльках. Журналісты збольшага маюць прэсу. Стасій Вашкевич, наш коллега Стасій Вашкевич, вітаю. Стась, скажите, калі ласка, вас учора затрымали? Так. Вы были в заводским? У московском районе, так. Ну, мушу сказать, что обходились, в принципе, довольно корректно. И с журналистами, и с всеми, кто там был. Но один, что, ну, у нас стояло человек 100 под открытым небом, под снегом по коле. Сказали, тваром до стенки? Да, сказали стоять тваром до стенки. Не настолько. Потом перестали стоять с тваром до стенки. В принципе, было довольно расслаблено. Там у людей был такой настрой бадзёры там унутры. То бок, я бы не сказал, что отбывалось тое, про что говорили як у заводским раусе, где людей, сапраўды, збивали и жорстко з імі абыходзіліся. Мне падчас затрымання разбили телефон, причем, ну, адмыслова. Некалькі разоў паспрабавалі выбіць з рук и нарэшце выбили. Ну, вось. А хто тебе вызваліў? Ці яны самі проста? Прыйшоў вось... Ластовскі? Так, Ластовскі, прэсавы сакратар ГУСа, і вызвалілі некаторых журналістаў, пакінулі аператара Александра Баразенку, які, наколькі я разумею, дагэтуль за кратамі і чакае суду. Говорили, что 12 суток Баразенку дали. Я толькі што это ад вас даведаўся. Вы не ведаеце? Яшчэ не ведаў, так. Ну, дзякуй, Стас. Будем далей працягваць працаваць. Вы вчора пабывалі у пастарунку. Не ўпершыню? Не ўпершыню, у якасці журналіста ўпершыню, але у маладосці затрымлівалі не раз на акцыях. Ну, журналістам ёсць невялікі прывілей, што калі затрымліваюць, то адпускаюць. Некаторы час, як вы, напэўна, самі ведаеце, учора журналістаў недзе гадзіну не затрымлівалі, можна было здымаць, пасля чаго, а потым раптам пачаўся хапун менавіта накіраваны на журналістаў. Дзякуй вялікі, Стась. Ну, мяне гэты хапун учора, слава Богу, мінуў, хаця, канешне, ў нейкія моманты, некалі 2-3 моманты, было ўражанне, што бягуць па мяне. Я, канешне, не імкнуўся гэта, але калі б здарылася, ну што ж, паколькі каля 50 журналістаў учора было затрымана, пакаталась бясплатна, без праязных, можна сказаць, на гэтых вялікіх машынах-аўтазаках мазаўскіх. Вось, гэты лёс у Беларусі нікога не здзіўляюць такія рэчы. І гэта фактычна
лібералізацыя гэтыя 2 гады з 2015 года пасля расійскай агрэсіі ў Крыму і Донбасе, калі Лукашенко фактычна спалохаўся магчымасцяў паўтарэння крымскага сцэнару ў Беларусі і пачаў нейкую дыпламатычную гульню з Захадам. І вот адбывалася 2 гады такіх памякчэння палітыкі, не было брутальных такіх разгонаў, пабіцця, не было там затрыманняў, вось пасадак на суткі. Вот 2 гады вот такая была невялікая адліга. І з учарашнімі падзеямі, а можна сказаць і не толькі учарашнімі, а ўжо вот апошні месяц, фактычна недзе вот з 15 сутак таму, як быў затрыманы Аня Лябедзька і іншыя ў Маладэчна, вось з гэтага моманту пачалося сканчэнне. Ну, як на гэты момант, я думаю, што ўжо і скончылася вот гэтая адліга. Беларускі рэжым вярнуўся да сваіх ранейшых, да звыклых метадаў барацьбы з іншадумцамі, барацьбы з палітычнымі актывістамі, брутальных такіх дзеянняў, якія умее, здольны, якія беларускі рэжым, якія мае для гэта падрыхтаваныя сілы і сродкі, мае падрыхтаваных і міліцыю, і спецслужбы. Вось, і ў рамках вот гэтага, як бы сказаць, канца лібералізацыі не толькі брутальны разгон адбыўся учора і затрыманні ў рэгіёнах актывістаў і удзельнікаў акцыяў недармаедаў, якія прайшліся па ўсёй Беларусі, а таксама і групавая крымінальная справа супраць актывістаў, супраць былых актывістаў, удзельнікаў Белага легіёну, такой патрыятычнай арганізацыі, якая ўжо 15 гадоў як не дзейнічае, а таксама Маладога фронту і некаторых іншых. І яны по такой гэтай групавой справе аб падрыхтоўцы беспарадкаў, это вельмі дзіўна, потому што і беспарадкаў ніхто не планаваў, але і іх 26 чалавек афіцыйна, была інфармацыя, затрымалі, яны знаходзяцца ў следчым ізалятары КДБ, недалёка адсюль, вось там літаральна 1 квартал, і ў следчым ізалятары яшчэ 2 кварталы туды ўніз на Валадарцы. Вось, учора з'явілася інфармацыя, што яшчэ 5 чалавек затрыманыя у рамках гэтай крымінальнай справы аб падрыхтоўцы масавых беспарадкаў у Менску. Вось, такім чынам лік іх тых людзей, якія пад крымінальным пераследам, дасягнуў 31. Добрый день, это вчора вас копали? Гриба. Такого я не... Счастливый, что на 9-м десятку свайго жыцця я убачыў тое, што трэба бачыць. Это нельга показаць, нельга опісаць, это трэба бачыць. Той сорам за майго прэзідэнта Лукашенку, за мою дзяржаву, за мой народ, які улада выставила на свет, зганьбила, прайграў не Статкевич, прайгралі не арганізатары святкавання ўчарашняга, прайграў не беларускі народ учора, прайграў прэзідэнт наш і улада, выставіўшы неадэкватную сілу там, дзе яе не патрэбна было быць. У гэтым пройгрыш улады. І аб гэтым я сумую. Так. Дзе выйсце, я не бачу. Як ви себе адчуваєте? Адчуваю як? Я, дзякуй Богу. Я зламаны, значить, у 96-м годзе, значить, вось там мне зрабілі, значить, і газ атруцілі, ўсё. Поэтому я з галоўкай мучаюся усе 16 год апошніх. Это был Ян Гриб. Профессор Савицкий, Микола, профессор Микола Савицкий, один з тих, хто вчора вийшов на акцію протесту. Я його переплутав з Яном Грибом, вибачаюся. Ян Гриб був затриманий, був випущений. Професор Савицкий, не ведаєте, був, так само був затриманий вчора. Вчора не був. Він, справді, потрапив під великий, один з таких перших хапунов, який відбувався в історії Білорусі, і професор Савицький потрапив під дубинки поліцейські. 15 чоловік затримали у Бобруйську. Професор Савицкий, так. А ось мне коллега повідомляє, що є інформація об тим, що в Бобруйську відбувся свой хапун, там 15 чоловік. Тут ми налічили каля 40 чоловік, Бобруйську ще 15. Махчима, хтось і в інших городах вийде, тому що плани такі
праз сацыяльныя сеткі агучваліся. Вось. Ну, улады прадпрынялі ўсе магчымыя сілы і сродкі, і нават непатрэбныя сродкі, насамрэч, таму што няма такіх вялікіх акцыяў, каб разагнаць, не дапусціць і рэалізаваць свой давно вядомы прынцып больш трох не збірацца. А што да прафесара Савіцкага, то нагадаю, у 96-м годзе яго моцна пабілі дубінкай па галаве, і ён кажа, усе гэтыя гады ён пакутуе на галаўныя болі. Мы бачым тут проста прадстаўнікоў прэсы і не толькі беларускай, і шмат незнаёмых твараў журналістаў з розных краін. Адзін з іх, аднаго прынамсі учора моцна пабілі, прадстаўніка Брытаніі. Вось, затрымана было ў цэлым каля 50 журналістаў у розных раус іх было, і прадстаўнік прэс-службы гарадской міліцыі Менску учора іх вызваляў. Гэтым разам сёння пакуль нікога з прэсы не чакаюць, але я так мяркую, што пакуль няма каманды, так і не чапаюць. Будзе каманда, пацягнуць і журналістаў. Ну, падыдзем туды, там нейкі натоўп зноў сабраўся. Добрый день. А вы не полечили, кольки тут позахапляли? Бо мы так 40 налечили. У нас где-то 20. Вы 20 налечили? Около 20. Тут, вот и там, да? Не, мы там не смотрели. Я тут стояла, видела только с этого боку. Около 20, да. И что вот вы фиксируете на сайт отдаете? Что У нас будет отчет, и вы все увидите в отчете, да. То есть мы соберем всю информацию, которую собирали все наблюдатели, и составим отчет общий. А свои вражения некие? А я не могу давать свои... Нет. Накольки законно, накольки адекватно? Я сейчас не могу это. В отчете почитайте. Ну, бачым, што праця журналіста тут інтэнсіўна працуюць назіральнікі ад беларускага гельсінскага камітэту і праабарончы цэнтр «Вясна» і іншых, і замежныя тым ліку назіральнікі тут ёсць. І замежныя назіральнікі. Яны сочаць, пішуць свае справаздачы, зараз нічога не каментуюць, рэкамендуюць дачакацца вынікаў, і там будзе напісана, наколькі адэкватна ўжываюцца сілы і сродкі беларускай міліцыі супраць людзей, якія вось сюды прыйшлі на гэтую плошчу, на гэтую пляцоўку каля цэнтральнага універсама ў Менску, і колькі тут было аўтазакаў, і колькі было затрыманняў. 20 чалавек налічылі ў гэтым баку, яшчэ больш. В іншых... Поступило поведомление, вось у Твиттер піша, што затрымліваюць людзей на Нямізе. Так, Стаять так. аўтазакі таксама на Нямізе і затрымліваюць. Інна, можа, ты сходзіш туды, калі ласка? Сходзі паглядзець. Зараз, насамрэч, людзі, пазвоніш потым, людзі гаварылі пра тое, што збірацца рэкамендавалі і на Нямізе, і тут, і вось две такія месцы збору. Ну, вось і дзе людзі прыходзілі, там іх і забіралі. Ну, нічога новага. Я бачыў такія дзесяткі затрыманняў і на гэтай пляцоўцы, і на іншых пляцоўках за 20 з лішкам гадоў. Ніна Багінская прыйшла. Не можам не падысці да гэтай жанчыны, мужнай жанчыны, якая прынесла учора свой сцяг. Спадарыня Ніна, скажыце, дзе ваш сцяг? Бо без сцяга мы вас не пазнаем. Забрали у Першамайском раусе. И у внучки мой был стяг, и его забрали. Вот, теперь надо новый шить. Не поспела. Полсуток. Треба еще тканины набрать белой. А што ад внучкі чуваць, дзе яна, Яна? Внучка неведомая. Яна была так само на акции, но она была не со мной, с сябрами. Дочка позвонила в Советский Раус, ее заместили. В Советском Раусе сказали, что быцем бы отпустили. Но она была с сябрами и домой не вернулась. Вот до сих пор я не ведаю. И не ведаете, где она? Не ведаю. Будачки отказали, что ее отпустили. Ну, неведомо. Может, и не отпустили. Может, не отпустили, а яны же хлусять. Там же и лгуны самые 100%. Ну, вось вы вчора так само покаталися? Покаталась. Як вам? Який раз уже? Ай, ну я уже не лечу, ведаете. Я с детства не люблю арифметику.
Вот, спочатку записывала, а теперь какая розница? Ну, над вами не зеквалися, ничего не ображали? Как? Быцем бы не ображали, але ж коли запихивали в автозак, усё ж, я ж примусово, я ж не добраахвотно запихивали. Трохи коленка на левая пошкоджена, припухла, треба вот припухла и болеть ступать. Ну что ж, пойду вот в поликлинику, пораюся, что за травма. Напевно, вывих. А сюди прийшли чого? А сюди прийшла, бо мне позвонили сябры, призначили встречу на площади, там, где меня брали. Международная некая ассоциация девчат прислала, как меня просили, как это все отбывалось, как живого свідку. Я там одних доведалась. Вот, и тут так само знакомые подошли, так само сказали, что люди собираются на Костричницкой площади о 12 годині. Вот я сюда добралась, хожу там по площади, бачу, нікого нема, лишь назирала, там автозаки стоят и справа, и слева. А тут знайомих зустріла. І так я наводила, бачу, що тут так само шмат людей. Я так і здогадалась, що сюди перейшли. От і я сюди перейшла, поцікавитися. Що ж мені зостається ходити? Хожу, гуляю. Дякую, Вірі. Свято. Ніна Багінська стратила свій біло-червоний білий стяг, з яким вона виходила на всі магчимі демонстрації в Мінську. Ось її і арештували вчора, і Яну, її внучку арештували вчора. Лёс Яни невідомий, повідомили, що нібито її визволили, але сваяки не ведають, де вона. І ще, справді, у Турмена Крестіна у постарунках зостаються десятки затриманих учора, принаймні, бо подробязний улік веде правооборонний центр «Весна», тих, хто був затриманий. Раніцей уже по прозвищах было складено около 300 человек, назначено уже больше 300 человек. И улик протягивался, этот спис далей рос. Некоторые из них уже поведомляется, что уже были засуджены, некоторые накированы в тюрьму на Крестина, центр, где отбывают покарание административно осудженные. Ось. А лёс некоторых до этого часу высветляюць, тому что вчорашнія брутальные арешты закранули сотни человек. Я особисто бачив каля сотні человек затриманих, ну десятки докладно на моих вачах. И сам там, видать, был не затриманий только тому, что имел микрофон журналистский и бэдж акредитации МЗС Беларуси. Ось. Хотя это журналистские посведчения не вратовали каля 50 моих коллег, и замежных, и белорусских, які вчора были затримані, і більшість їх випущені. Зостається з затриманих вчора журналістів у Турмена Крестіна, у в'язниці тільки Олесь Борозенко, і, здається, Стрижак, ще так само незалежний журналіст, так само затриманий зостається. Я вже казав, що я тут не зауважив, звісно, постійних удільників акцій, а ось міліцейські начальники йдуть по цивільному опрануті з двома раціями, так? Угу. Керівництво внутрішніх справ Мінського гарвиконкому, яка керує непосередньо. Ось. Дик я закранав тему, що немає тут фактично нікого з опозиційних лідерів. Це вельми легко тлумачиться, тому що більшість з них були превентивно арештовані за уділ у масових акціях у регіонах Білорусі і в Мінську так само. Ось. І День волі вони зустріли у тюрмі. Радіо Свобода вела спис конкретно затриманих, арештованих людей, які у в'язниці знаходилися на момент Дня волі. Це було каля 200 чоловік фактично на вчорашній день. Макдональдс по технічних причинах. Інна висвітлила, що закрили Макдональдс. А скажіть, що на Нямізі? На Нямізі з'їхав автозак, быццам би був автозак, але зараз тихо, все спокійно. Вот. Затримали, хто був і Не ведаю, там просто з автозаку писали, що з'їхав ён уже. Але ось тільки що, причому перший день вакацій, приїхали діти з регіону на екскурсію у Мінськ, і висить шильда «Закрито по технічним причинам». Ну, пошли глянем. Пошли побачим, що там висить, яка шильда у Макдональдсі. Це вельми популярне серед дітей місце.
Ну, покуль тут нічого такого не відбувається, можемо поглядіти, що там діти приїхали з регіону, хочуть покаштувати гамбургер. Ну, і людей стало вже зовсім менше. Правоохоронці налічили кілька десятків затриманих чоловік, журналісти так само кілька десятків. Ну, ось така стихійна акція, може і не акція, просто сход людей, які поводле закликів в соціальних сетках, ті від знайомих, просто прийшли виказати свою незгоду з тим, як вчора брутально відбувалося затримання, розгони, автозаки, вся техніка, виведена в центр Мінська, сотні, коли не 1000 було затримано, розвезено по раусах. Ну, давайте ми поглядимо, що там. Он, справді, зачинений. Популярніше місце у Мінську по технічним причинам. Перший мінський, перший білоруський Макдональдс, відкритий в 96-му році. У святочний, ну, у виходний день, у неділю, був закритий від людей. Спадар Попков, добрий день. Добрий день. Ну ось ми не бачимо нікого з політиків, тільки ви. Як ви оцінюєте те, що вчора відбувалося? Це затримання сотні чоловік, що сьогодні це? Ну як, режим покуль підкармлює свою зграю чорну, покуль ще гроші є у этого режиму, но я думаю, вони закінчуються, ці гроші. Все. От тут я говорив з людьми, вони дають термін гэты год ці наступний. Режим гэты буде змечений людьми. Люди вже не бояться, і це правильно. От. Скільки вчора людей вийшло, як ви думаєте? Бо немагчимо було їх і полічити. Ну, немагчимо. Я був з боку площі Калініна, тому тяжко це просто полічити. Так тільки знешне, ну, десяток тисяч в цілому по Мінську. Коли б не розкидали? Не то, що, да, розкидане навіть, коли полічити, скільки було, то, звісно. Не, питання вельми такое повстало перед народом вельми серйозне. Треба організовуватися і змітати цей режим. Ну, покуль його сили сродки є, як застерегтися від революції. Уже зосталося не шмат, я ж кажу, уже хутко нечим буде платити вот этой чорної зграї. Ну вот, я думаю, що недовго зосталося. Тут правильно люди, от я походив, поговорив з людьми, значит, вони правильно орієнтуються. Все, люди не бояться, по-перше, так? По-друге, нічого не зміниться в економічному плані. Все ж валиться, і змін нема, свободи нема, і поліпшення нема і не буде. І гроші ніхто не дасть. З протягнутою рукою ходити вже ніхто не дає. І тому все. Як ви думаєте, той, що вчора прийшов кінець? А зараз, слухайте, вельми цікавий, унікальний момент. У нас є стрим з автозака, давайте його поглядимо. Со связи вот это будет знак. Так. Ребята, откуда сами вообще? Че в передачах сигареты и спички тащите, ребята, потому что я курильщик жуткий, там будет грустно. Но это именно, мы едем именно в автозаке для перевозки зэков. Не в обычном армейском, где ездят ОМОН, а именно для перевозки зэков. Вот. Но нас тут охраняют космонавты полностью такие. Все в броне, со щитами, с касками и так далее. Нет, пока не били. Очень даже спокойно все проходит, как ни странно. Вчора, от як я розумію, від площі Незалежності до площі Калініна... От Академии наук они выгребали всех. Всех, кого только могли поймать, всех выгребали. Як ви не попали? Мы попали, получается, позже шли, приехали
на 34-м троллейбусе. 34-й троллейбус шел неизвестно куда, за Якуба Колоса. Они перекрыли полностью все, и чтобы попасть к первой больнице, пришлось сделать крюк. Пока мы сделали этот крюк в 3 километра, там никого уже не было. Доехали до Купаловской, и пока мы прошли в магазин, прогулялись за мороженым, то начали выгребать всех, кого только можно было выгребсти отсюда. Молодых, старых, всех выгребали. Ну что, можно и вас, и других, и народ запугать такими, заполохать? Когда это было? Сколько ж можно загребать-то? Ну сколько можно бояться? Уже бояться нельзя. Мы стояли возле метро на Академии наук. Даже стоять не разрешали. Цеплялись вплоть до того, чтобы посадить в автозак. За то, что ты стоишь, не доел мороженое. В метро идти с мороженым нельзя. Даже за это. За то, что ты остановился возле входа в метро. Предлагали пройти в автозак. Ну что, как это вы назовете вот такие деяния? Вы знаете, это беспредел. Понимаете, по-другому не назовешь. Устали жить, устали бояться, хватит. Дякую вам велике. Всего доброго. Добре. Ну, тим часом ми протягуємо наш ефір з центра Менську, з вулиць, які прилегли до Кастричницької площі. Тут в заклику соціальних сеток люди прийшли, каб сустрэцца, абмеркаваць учорашнія падзеі, брутальныя затрыманні, арышты, збіццё і все такое, што адбывалася. Сотні чалавек потрапілі пад гэтай рэпрэсіі ўчарашнія, некаторыя гавораць аб тысячы. На гэты момант большасць іх выпушчаная, але людзі прыйшлі, каб выказаць сваю нязгоду з гэтым. І гэта такая стыхійная акцыя ці стыхійны сход людзей. Ну і міліцыя нагадала, што ён несанкцыянаваны, і пачала затрымліваць. Каля 40 чалавек мы з калегамі тут налічылі, пабачылі, як гэта адбывалася, як цягнулі на наших вацах без брутальных дзеянняў, без збіцця. Але тым не менш так эфектыўна вылічвалі, хто тут прыйшоў з нязгодных з уладамі, і каго трэба забраць. І вось такім чынам фактычна разагналі эту акцыю, хаця людзі яшчэ знаходзяцца. Зараз каля мяне Олег Гулак, калі ён закончыць сваю размову, ён кіраўнік беларускай хельсінскай камітэта. Олег, добрый дзень. Я б хацеў вас як праваабаронцу не столькі сённяшнія падзеі, таму што мы бачым, што і тут працягваецца затрыманне, колькі ўчарашняе, наколькі адэкватная была небяспека. Што там за рэвалюцыю ўчора рабілі, што столькі сілавых сродкаў прэвентыўна і ў дзень дня волі ўлады ўжылі. Навошта гэта ім было? Складано говорить на вот что. Я могу только сказать, что с того, что мы назирали, хотя нас там певний час не было, але по той картине, которая была видать, ніяких подставов говорить про немирный сход не было. Все было сбоку удельников, сбоку публікі, людей, удзельнікаў гэтай акцыі. Хаця там было складана адрозніць, дзе удзельнікі акцыі, а дзе не удзельнікі. Все было цалкам мірна. І таму, конечно, відавочна неадэкватнае прымяненне сілы, парушэнне працэдуры законаў. Чаму вы, у ліку іншых праваабаронцаў, чаму праваабаронцы, в прынцыпе, вчора трапілі першымі пад такія рэпрэсіі і разгром, фактично спиняли вашу працу? Вы задаете питание, чему, я ж не ведаю. Вы оцените. Конечно. Вы фактично, а вы были затриманы так само? Так само, Где вы да. были, яким раусе? У Першамайскім. Чим вас обвинуватили? Ні в чим. Нас нічого не кажучи взяли і нічого не кажучи відпустили. Вы правооборонцы, а вы можете себя оборонить? Мы стараемся. Для того, каб бараніцца, трэба, каб трошки працаваў закон. Калі ён хоць трошки працуе, мы абараняемся. Але тое, што адбывалася вчора, выглядала на спецаперацыю. Спачатку затрымалі праваабаронцаў, потым... Спецаперацыя, гэта любая такая аперацыя, я думаю, называецца спецаперацыя. Пытанне трошки канкрэтней. Что вы маете на увазе? Я вам рассказываю, а потым отключили 3G сигнал, каб не было трансляции отсюда. И потым, что доложили, что в Минску все мирно.
Это было неправда. Так. Это было неправда, ви були було ви неправда. бачили, як збивають, як... Ну, це ми вже бачили потім, перш за все, по матеріалах журналістів. Бо я ще раз кажу, нас визволили тільки у половину 4-ї, коли вже це все відбулося. Так. Ну, вас превентивно затримали, каб ви гэта не бачили і не зафіксували. Може бути так, може бути, нехто помилився. Ніхто не тлумачив, складно сказати. Але це було незаконне затримання, так. І тут затримано вже каля 40-50 чоловік. Ви як правооборонця, що ви пораєте людям, які шукають своїх, як їм допомогти, які самі не ведають, як від цього всього? Ну, на жаль, зараз так само вельми незаконні поводини правоохоронних органів. Я маю на увазі те, що неможливо добитися інформації, де хто знаходиться і скільки затриманих. І тому фактично тільки дякуючи праці правоохоронців і журналістів можна хоча б збільшого розуміти, скільки людей затримано і вже коли люди виходять, переписувати дані, де хто був. Тому, звісно, тільки ми з вами це і робимо. Так. І все буде улічено? Сподіваюся, але це велика праця. Ваші оцінки, опошні, масштаби вчорашніх затримань, про сьогоднішнє я ще не питаю. Ну, відовочно, що нечто так від 500 до 700 чоловік було затримано, але більше з їх випускалося. Кольки завтра почнуться суди, поки ще докладно так само невідомо, кольки народу буде. Ну, видать, більше за сотню. Ви прогнозуєте, що буде більше сотні судів? Ну, з того, що з тої інформації, яка поки що є, не ведаю докладно, але таке враження. Нас завтра чекає новий судовий конвейер. Ну, покольки людей затримали, то відовочно вони повинні пройти про суд. Ну, як на вашу думку, все, ми вертаємося в ранейшу реальність, ніякої ліберальності, ніяких міндальничанів? Ну, у дадзеным выпадку докладно можна сказати, що гэты мячик на боку державних органів. Можна, і зараз можна спинити гэты конвейер і почати нормальний процес. Так повинно бути, тому я сподіваюся, що гэта і може відбутися. Для гэтага треба тільки жадання і розум. Будете закликати? Натурально. Ну, наша праця закликати до того, каб робити у межах закону. Дякую вам велике. Дякую. Олег Гулак, старшиня правооборончого центру Білоруського Хельсінського комітету, легально зареєстрованої у Білорусі організації, які боронять прави людей, які вчора не змог, фактично, був позбавлений такої можливості відсочити, зафіксувати все, що відбувалося на Мінських вулицях, тому що самі правооборонці потребують оборони, і вони були вчора брутально затримані, арештовані. Під час того, коли проходив інструктаж на офісі правооборончого центру «Весна», іншої правооборончої організації, яка не має офіційного дозволу, офіційної реєстрації у Республіці Білорусь і діє фактично на свій розсуд під тиском можливих нових репресій. Ну що, люди тут ще знаходяться, преса знаходиться, поки люди тут, і ми тут будемо. Хоча нельзя сказати, що тут вже так шмат людей зосталося, преса, випадкові міняки. Ресторація «Макдональдс» тут зачинена. По технічних причинах недавно були зачинені, учора, принаймні, були зачинені станції метро по технічних причинах. Ну і некоторі колеги, люди жартують, що ці технічні причини довжаться вже 23 роки у Мінську і в Республіці Білорусь. Універсам центральний відкритий, людей пускають. Ну і добре. Міліції ОМОНу я вже і не бачу тут. Зійшли, просто залишаються люди, які обмірковують вчорашні події і сьогоднішні події. Залишається преса, назиральники, правооборонці.
Змітер Соловйов, ви правооборонці чи ви просто... Правооборонці. Правооборонці. От, Змітер, ви так само вчора потрапили під арешт? Ні, я був у московському суді, ми спробували моніторити суди над тими, хто був затриманий на вулиці Зелених. Ми бачили батьків, яким нам не повідали про суд, і яких не пустили туди у суд московський. І коли ми вже вертались, і за 2 припинки на метро ми довідалися, що наш офіс узятий штурмом, і всі наші сябри затримані, тому ми зосталися моніторити те, що було вже на вулицях. А ви були ті правооборонці, які боронили своїх правооборонців? Ну, ми після вже почали відсочувати ситуацію на вулицях, бачили поліцейські кордони і спробували передати цю інформацію вже далі. Які весні опошні звістки? Що, скільки тут затримано, скільки в цілому? Що, кого судити будуть, кого випустили? Ну, це тяжко повідати, кого випустити увогуле, тому що, наприклад, вчора, як ми відаємо, шмат кого випускали, але увечері ми бачили після 9 години вечора шмат автозаків, які заїжджали на Окрестіна, на прийомник розміркувальник. То, значить, кілька сот людей було затримано, ну, як мінімум 700, там, може бути, частка випущена, а частка відвезена на Окрестіна. Тому спис удокладняється, у нас на сайті «Весни» постійно обновляються таблиці, і там треба вже проглядати докладно. А сьогодні, ну, на свої очі ми бачили, що біля 20 чоловік затримано тут, і, як ми відаємо, затримання протягуються. У 2010 году, коли була площа опошня, весна потрапила під одна з тих під розгром. Пам'ятаєте, був цей офіс, до цього часу був розгромлений. І ось вчора події почалися... Той самий офіс. Так, почалися з такого самого сценару. Так що ми повернулися у події, все-таки ще є поділ, що влади одумаються і не будуть протягувати свою ранейшую брутальную практику, горшую практику. Ну, я думаю, это залежить так само от позиции сусветной супольности, яким чином будуть реагувати, тому що Лукашенки були зроблені великі аванси, які, як ми бачимо, зараз не оправданы. Давайте отойдем. Это называется коммунальная атака. Я веду, я проходив шмат разів, і вони спеціально посилають свою комунальну техніку, щоб людей розогнати. От зараз я ще приїду. Ну, так, протягуйте свою думку. Ну, ми лічимо, що Лукашенки були зроблені великі аванси, які покулі нічим не оправдані, як ми бачимо, що вся ця мнимая одліга хутко вернулась на те, що ми бачили у 2006 році, коли тут було на цьому пляцу арештовано так само каля 1000 чоловік у сумі і наметове містечко, і той, хто приносив їжу. І 10-й год, коли було арештовано так само каля 1000. І зараз ми бачимо у цьому годі тотальну зачистку, яка була вчора. І сьогодні ми отримали інформацію від наших правооборонців на регіонах, що, наприклад, у Бобруйську арештовано каля 15 чоловік, у Речиці наш сябра нашої організації Валер Путійський заблокований вдома, і він зранку повідомляв мені особисто, що кілька активістів вже були арештовані. І по інших регіонах так само йде така хвиля зараз. Ну, була інформація про Бобруйськ, 15 затриманих. Може, ще інші городи? Ну, треба сочись, тому що зараз треба зайти у... Відбувається в цей момент. Да, то, що відбувається в цей момент. Ну, але у декількох городах. Це не тільки у Бобруйську, не тільки у Речиці, це по всій Білорусі. Ну, амбассада Злучених Штатів виступила з претензією. Політики в розв'язку виступили у Україні, у Литві, не знаю де. Що? Прислухається до цих протестів? Ми вітаємо такі заходи, тому що ми лічимо, що міркування міжнародної громадської супольності може бути почутим. І ми лічимо, що потребування мусить бути докладне, яскраве і не може бути реал-політик. Коли це буде протягуватися реал-політик, то у нас буде протягуватися наші проблеми. Дякую, Змітер, за інтерв'ю. Ми будемо протягувати свою працю, ви свою назирати, а ми свою вести репортаж. Давайте ми ще глянемо, що відбувається зараз на самій площі, де люди збиралися на початку цієї спонтанної, такої стихійної акції. Ті, хто-нибудь там ще залишився, бо їх відтиснули, десятки арештували, туди під'їхало кілька великих мазовських зелених автозаків і на наших очах тягнули, не соромячись, арештовували і розвозили. Так, ми бачимо, що площа амаль пустая. Ось стоїть автозак один, куди тягали ще зовсім недавно. Ось у далечині ми бачимо ще один автозак, де даїшник зайняв усю парковочну пляцовку, і ще один великий. Так само, у випадку чого може бути використаний. І
І глянемо у зворотним шляху. Якби акція підходить до свого завершення, але міліція ще не розходиться. Ага, ось бачимо телеканал ОНТ тут так само паралельно працює, веде. Ну, принаймні, збирає матеріал для свого репортажа. Що відбувалося в Мінську. Цікаво, ці не покажуть про затримання і покажуть, як людей тягнули, заломили руки. Ось ще 8 автозаків. Тут у кожній з їх 30-40 чоловік можна змістити. Резерв. І ще там далі у дворах резерв, за палацом Республіки так само стоять машини для перевозки затриманих. Ну, до цієї спонтанної акції, на яку не прийшов ніхто з політиків, тому що більшість з них все ще знаходиться у турмах. Можливо, от тільки Попкова, Сергія Попкова з консервативної християнської партії знаходився тут, а решту ніяких політиків такого я тут і більше не бачив. І ось таким чином на цей момент ми бачимо, що та акція, яка була стихійно, якби сход той, який був стихійно зібраний, так спонтанно зібраний, і він скінчився. Вже йшов тут і АМАП, залишається кілька чоловік, збільшого журналісти, некоторі люди діляться своїм досвідом, роблять інтерв'ю. З многими людьми ми тут погуторили, записали їхнє ураження і, на жаль, з многими з тими, з ким ми сьогодні з тягом нашої трансляції живого ефіру погуторили, і вони були так само затримані і відвезені в цих автозаках у Раусі. У тим ліку Павел Біловус з жінкою, ось той молодий чоловік, який в центрі стояв, так само затриманий. Ну і многих ми бачили. Так що протягуються в Білорусі репресії, затримання. Влада вернулася до звичного режиму відносин з іншодумцями. А ми далі сочимо за тим, що відбувається у Мінську, у регіонах, як відбуваються стихійні і нестихійні протести, і що далі буде відбуватися у Республіці Білорусь. Завтра, видать, нас чекає черговий судовий конвеєр з самої раниці. Чекайте наших репортажів, повідомлень, живих блогів на сайті Свободи, прямих включень з судов, през Фейсбук і през Ютуб, і през сайт. Заставайтеся з Радіо Свобода, а тим часом ми будемо завершати нашу трансляцію. З вами ось ці 1,5 години у живому ефірі Свободи працював Валер Каліновський. До нових зустріч!